Традиційно напередодні Дня Незалежності у територіальному центрі соціального обслуговування у Луцьку організували урочистий обід для підопічних. Діти співали патріотичні пісні, а відвідувачі центру могли поспілкуватись і поласувати смачними стравами, хоч ненадовго забути про проблеми та переживання. Запросили ми сьогодні 25 чоловік, для яких будуть закриті столи. Трошки дітки порадують наших людей. Трошки психологічно їх, щоб трошки розгрузити. За те, щоб вони відчули, що життя продовжується, що є в них підтримка, що є їм допомога. Так само хочеться подякувати міському голові депутатському корпусу за те, що ми маємо можливість харчувати людей в нашій їдальні, незалежно від того, що й війна. Нині терцентр опікується 3,5 тисячами підопічних, які перебувають у складних життєвих обставинах. Ті з них, хто цьогоріч оформив відповідний пакет документів і став на обслуговування в один із структурних підрозділів установи, отримали продуктові набори до свята. Вартість одного такого набору – близько 600 гривень. Їх придбали за кошти з міського бюджету. Ми всі знаємо, що люди в складних життєвих обставинах під час війни, із міського бюджету були виділені кошти. Ми знаємо, що міський голова є в нас соціально орієнтованою людиною. І для того, щоб підтримати мешканців нашої громади, були закуплені продуктові набори, понад 300 наборів. Підопічні терцентру зворушені такою турботою. Кажуть, і обід, і виступ талановитих дітей, і набір продуктів – все допомогло відчути себе потрібними. Дуже задоволені всі. Ми прийшли перший раз. Думаю, що всі задоволені, ми задоволені, що нам організували таке свято. От. Якась хоч трошки якась розрада, знаєте. До сліз сидів за столом, а сльози тікли, що гарно зробили таке свято в такий час війни нам. І хочу подякувати нашому міській владі, нашому голові і Польщуку Ігору Ігоровичу, що він такий час і дбає про нас, малозабезпечених інвалідів. Нещодавно соціальну їдальню терцентру відчинили після ремонту, який провели за кошти з міського бюджету. Тож нині тут створено комфортні та безпечні умови перебування для відвідувачів.